вечір. Ви дивитесь новини. Сьогодні 28 травня, четвер. Спочатку коротко основні теми випуску. Своє професійне свято сьогодні відзначають прикордонники. Наша знімальна група поспілкувалася з вартовими кордонів. Пусть білі голуби в небі кружаться, пусть буде мир на огромній землі, пусть будуть щасливі всі люди планети і не бувати війні. Слава Україні! Він служить на сході України, а його вірний чотирилапий пес охороняє спокій. Про справжню дружбу миколаївського солдата та ротвейлера Фреда – далі у випуску. Наша обов'язковість входить в перевірку машин, виявлення наркотиків, оружия. Історію життя і творчого шляху славнозвісних творців слов'янської азбуки Кирила та Мефодія згадують студенти. Захід присвятили Дню писемності. Щаслива дитина. До Дня захисту дітей «Укрпошта» оголосила конкурс фотографій. Переможець отримає спеціальний приз – власну марку із зображенням. З нагоди Дня прикордонника президент України Петро Порошенко відвідав сьогодні мобільний прикордонний загін у Бортничах під Києвом. Про це повідомляє кореспондент «Укрінформу». Глава держави вручив ключі від службового житла 52 військовослужбовцям, державні нагороди та передав понад 300 одиниць техніки, яка найближчим часом буде направлена для посилення прикордонних підрозділів. Державними нагородами відзначено 29 військовослужбовців, які брали участь в АТО. Серед техніки, що поїде на Донбас, бронетранспортери, один медичний, вантажівки, паливозаправники, квадроцикли, броньовані автомобілі тощо. І як відзначають своє професійне свято прикордонники Миколаївщини, про їх робочі будні дивіться у матеріалі Федора Бондара. У нашій області три відділи прикордонної служби – Миколаїв, Рибаківка та Очаків. Тут, поруч із місцем, де впадають в Чорне море Південний Буг та Дніпро, у прикордонників чимало роботи. Начальник відділу Очаків Роман Боянівський на цій посаді менше 3 місяців, але вони стали доволі насиченими. Були випадки затримання осіб, які здійснюють браконьєрську діяльність, сума штрафів яких перевищує близько 80-100 тисяч. Неодноразові випадки, які були зафіксовані безпосередньо Держприкордонслужбою, також спільно з представниками міліції відпрацьована також інформація по вирощування збуту наркотичних речовин. За інформацією оперативного складу, реалізована інформація щодо недопущення неправомірного перетину державного кордону та можливої нелегальної міграції. Прикордонники забезпечені всім необхідним – спорядженням, зброєю і засобами. Працюють у постійному зв'язку з військовими та цивільними структурами, адже виконують єдину справу. Державний кордон необхідно охороняти для того, щоб в країні був спокій та мир. Оскільки виконуємо завдання щодо його охорони по протидії нелегальній міграції, переміщення зброї, наркотичних речовин, диверсійно-розвідувальних груп. Якщо не буде стабільності на кордоні, то не буде стабільності в державі. З дитинства я, як не всі, мріяла бути не акторкою, не моделлю, я мріяла бути військовою. Коли постало питання, в яку саме військову структуру йти, вирішила стати прикордонником, тому що вважаю, що захист державних рубежів – це є обов'язок кожного громадянина. Відділ прикордонної служби Миколаїв, хоча і досить далеко від адміністративних меж України, але постійно має справу з суб'єктами, котрі перетинають державний кордон. Йдеться про судна, що заходять до миколаївських портів, а також літаки. І в цій справі стають у пригоді чотирилапі помічники, навчені знаходити наркотики, зброю, вибухівку. Відділ Миколаїв, як і Очаків та Рибаківка, входять до Херсонського прикордонного загону, що опікується двома нашими областями. Хочу привітати усіх прикордонників з їхнім професійним святом, побажати їм мирного неба над головою, достатку, добробуту, хай щастить в нашому житті. Пусть білі голуби в небі кружаться, пусть буде мир на огромній землі, пусть будуть щасливі всі люди планети і не бувати війні. Слава Україні! Докладніше про службу прикордонників Миколаївщини ми розповімо у підсумковій програмі «Крапки над І» в неділю 31 травня. Федір Бондар, телевізійні новини Миколаївщини. Про двох соратників та друзів із Миколаєва знають чи не всі захисники Маріуполя. На службу товариші пішли одночасно. Одному надійшла повістка, другий не захотів відпускати свого старшого товариша та пішов на службу добровольцем. Про незвичну команду гвардійців далі у сюжеті. Вже 2 тижні вони разом несуть службу на сході України. Солдат Олександр Шаповал та його вірний друг ротвейлер Фред. За короткий час собака став не тільки улюбленцем бійців, але й своєрідним талісманом. Попереджає бойових товаришів про небезпеку та обстріли ще до їх початку. Діло в тому, що у собаки буквально в 6
и больше крат увеличено и слух, и зрение. Дело в том, что он замечает намного ярче, чем мы. Прилет буквально минометов, буквально такого вот, что он чувствует намного, ну, намного лучше, чем человек. Окрім доброї вдачі, Фред просто незамінний у службі. Вночі він може патрулювати місцевість краще за будь-які сигнальні загородження, попереджаючи про наближення сторонніх. Вдень собака допомагає при обшуку автомобілів на блокпостах. Наша обов'язковість входить перевірка машин, виявлення наркотиків, оружия. У чотирилапого гвардійця вже є перші бойові успіхи. Находив патрони, находив взривчатку. Про службу у зоні АТО Олександр жартома розповідає, мовляв, майже нічого й не змінилося, хіба що масштаб. У цивільному житті разом охороняли підприємство, тепер всю батьківщину. Так вони і служать миколаєвець Олександр Шаповал та його чотирилапий друг, захищаючи Маріуполь та Україну від збройної агресії. А їхня дружба на передовій лише зміцнилася. У колективі підприємств, що працюють на території Миколаївського морського порту, терпець урвався. На свої збори вони запросили народних депутатів і журналістів, аби розповісти про неадекватну політику профільного міністерства та адміністрації морських портів України. Представляти свої інтереси працівники попросили почесного президента порту Василя Капацино. Саме він, перебуваючи на посаді начальника підприємства ще в минулому десятилітті, запровадив у порту практику державно-приватного партнерства, залучив низку інвесторів, стивідорів, котрі забезпечили нові обсяги роботи. Тепер, і це загальний настрій колективів порту, підприємство намагаються розвалити, викачивши спочатку всі ресурси. 14-й рік. Тільки адміністрація. Только вдумайтесь, только администрация Николаевского морского порта заработала 153 миллиона чистой прибыли. И все до копейки перечислила в центральную администрацию МПУ в Одессу. 153 миллиона. Сколько вернулось на капитальные инвестиции на поддержание нашего родного предприятия? Это причалы, акватория, железная дорога. Страшно называть, 2,8 миллиона. 153 туда, назад 2,8. Витрачати кошти на розвиток, навіть підтримання в належному стані інфраструктури, у тому числі на забезпечення паспортних глибин, порту заборонили. Фінансовий план порту узгоджують лише під кінець року. До того ж, намагаються нав'язати нового начальника, котрий не має жодного досвіду роботи в галузі. А нещодавно, і це стало останньою краплею, порт отримав листа з наполегливою пропозицією оптимізувати, читай скоротити колектив на 20% та обмежити соціальні гарантії. Мы увеличили грузооборот, и он у нас стал стабильным в наше нестабильное время. Что такое грузооборот? Это заработная плата, это социальный пакет, который у нас сохранен, которому можно только позавидовать другие предприятия. Вот. И все это хотят сейчас разрушить. Для чего это делается, я вот как бы понять не могу, вот. Но выражая, наверное, общее мнение трудового коллектива, мы за это будем бороться. Не просто так смотреть, что будет творить с нами, я думаю, мы не будем. Мы живем в такое время, когда самое главное – это занятость населения. Если мы начнем поголовно увольнять людей, эти люди останутся на улице, не будет денег семье, будет, совершенно верно, будут расти криминогенные обстановки и так далее, и так далее. Правильно было сказано, если предприятие приносит прибыль, то о каком сокращении речи быть не может. На следующей неделе, я думаю, мы с народными депутатами будем у первого генерального прокурора. Второе. Я вам говорю, что мы, значит, будем у министра. Попытаемся решить мирным путем. Не получится, значит, вместе с вами, обещаю, даю слово, поедем, будем перекрывать и все, что надо, будем делать. Озвучені проблеми турбують інші підприємства галузі. Це засвідчив голова правкому Іллічівського морського порту. А також обіцяв підтримку миколаївцям у проведенні акції протесту, що, ймовірно, доведеться провести у столиці. Результатом зборів колективів Миколаївського морського порту стала резолюція з низкою вимог до міністра інфраструктури та адміністрації морських портів України щодо затвердження фінансового плану підприємства на 2015 рік, забезпечення прозорої кадрової політики та припинення безпідставних скорочень працівників. Якщо портовиків не почують, обіцяють виходити на акції протесту. Федір Бондар, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини.
21-ша міжнародна виставка суднобудування 2015 та 13-та спеціалізована виставка «Водний транспорт» відкрилися у Миколаєві. В рамках заходів також відбулось виїзне засідання асоціації «Укрсудпром». Тривала і безкомпромісна боротьба за розвиток суднобудування може незабаром закінчитися тим, що свідчення існування цієї галузі ми зможемо побачити лише в музеї. І хоча цьогорічна виставка виглядає гірше, ніж 3, 4 і тим більше 10 років тому, її принаймні вдалося реанімувати, як підкреслив перший заступник голови облдержадміністрації Микола Романчук. Адже торік цей захід взагалі не відбувся. Цього разу представлені близько 25 підприємств і установ, деякі вперше. Представляємо как бы мини-судостроение, это катера на воздушной подушке. Мы единственные, кто производит это в этой стране. Ну и плюс мы начали делать прогулочные катера вместимостью 30, 50 и 90 человек. Сьогодні суднобудування знаходиться в дуже важкому стані. Мені здається, що гірше було тільки в 44-му році, 1944 році. Але, ви знаєте, в принципі вся Україна вчиться працювати в реальному ринку. Потенціал у судостроєння є достатньо великий. А так как я сейчас достаточно часто работаю в Европе, могу сказать, что у европейцев тоже есть интерес к Украине. У день відкриття виставки також відбувся представницький круглий стіл, присвячений перспективам морської індустрії України. Докладніше про це у щотижневику «Крапки над і». Федір Бондар, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Продовжується реформування органів юстиції. Так, під час прес-конференції в головному територіальному управлінні новообрані очільники виконавчої та реєстраційної служб розповіли про останні зміни у законодавстві. Нещодавно в Україні підприємці опинилися у скрутній ситуації через черги до реєстраційної служби. До 12 травня поточного року необхідно було подати форму 4 з даними про кінцевих бенефіціарних власників, тобто осіб, які отримують прибуток від своєї власності або благодійної допомоги. Як повідомив начальник управління державної реєстрації Георгій Решетіов, відтепер строк подачі подовжено на 4 місяці. Крім того, підприємці, які подавали документи за форму 4 з жовтня минулого року, не повинні проходити цю процедуру вдруге. Також звузили коло осіб, які повинні надати цей документ. Юридичним особам, які подали відомості по формі 4 про кінцева вигода одержувача, не потрібно повторно подавати відомості про кінцевого бенефіціарного власника. Тобто ті особи, які з 25 жовтня по 12 травня подавали форму 4 з відповідними даними, не повинні повторно подавати її. До 2016 року планується введення нового інституту – приватних виконавців. Вони діятимуть паралельно із державними. Такі зміни повинні підвищити рівень виконання судових рішень. Тому, хто бажатиме займатися цією діяльністю, необхідно буде пройти відповідне навчання. Функції приватних виконавців будуть аналогічні державним виконавцям, за виключенням стягнень з держави, виселення фізичних осіб, відібрання дитини та примусових входжень до приміщень. Тобто в цій частині приватні виконавці будуть обмежені в своїх діях. По всім іншим виконавчим документам приватні виконавці зможуть вчиняти дії на рівні з державними виконавцями. Перший заступник начальника управління Інна Фірсова розкрила питання щодо кадрової політики. Нині в органах юстиції є 106 вакансій. Відбір працівників відбувається на конкурсній основі. Перший етап – це складання письмового іспиту. Другий етап – це проходження співбесіди. Ну, як всі знають, кадрова комісія має рекомендаційний характер, тобто остаточне рішення про заповнення вакантної посади та прийняття особи на роботу вирішує керівник головного управління. Єлизавета Сікварова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Дотримання етичних норм у стінах навчальних закладів, дитяча злочинність – ці питання стали основними для обговорення на засіданні колегії обласного департаменту освіти, науки та молоді.
Базою для проведення засідання не випадково стала школа-інтернат номер 2, адже саме в закладах інтернатного типу найчастіше виникають конфліктні ситуації між вчителями та учнями. Тут треба зважати на контингент. Здебільшого в інтернатах навчаються діти-сироти або з неблагополучних сімей. Часто в суперечку між учителем та школяром втручаються батьки, і тут важлива об'єктивність. Навіть якщо відбувається у школі конфлікт, ми повинні розглядати позицію кожної сторони тільки з боку закону. Тому не повинен вчитель порушувати етичні норми, не повинні батьки мати право перебільшувати, в чому звинувачувати вчителя. Не завжди батьки можуть професійно, кваліфіковано надати оцінку діям вчителя. Інше нагальне питання – підліткова злочинність. Діти поза школою часто надані самі собі. Дитина навіть з благополучної родини може скоїти правопорушення. І хоча, за словами правоохоронців, ситуація з дитячою злочинністю дещо покращилась, проте радіти зарано. На сьогоднішній день ми спостерігаємо зниження дитячої злочинності в порівнянні з минулим роком, але це зниження незначне, всього на 5%, але все-таки тенденція позитивна. Однак в Баштанському, Врадіївському та Доманівському районах ситуація з дитячою злочинністю залишається складною. Тут слід зважати на кілька чинників, серед яких не останню роль відіграють і економічні. Особливо це стосується сільської місцевості. Однак, як зазначають працівники правоохоронних органів, до остаточного вирішення проблеми ще далеко. Олена Міщенко, Юлія Анісімова, Андрій Заворотній, ТНН. Представники болгарської, польської, російської та української національностей представили особливості своїх культур під час гала-концерту у Миколаївському національному університеті імені Василя Сухомлинського, присвяченому Дню писемності. Мета заходу – продемонструвати, що всі ми – єдиний слов'янський народ, а також нагадати історію життя і творчого шляху сумнозвісних творців слов'янської азбуки Кирила та Мефодія. Величие всего славянского народа заключается в его единстве. Что бы в этом ни происходило, какие бы события, славяне должны понять. Они великий народ, у них есть письменность, которая их объединяет. І, відповідно, обласний совет національних обществ проводить гала-концерт. Гана на концерті представила болгарську культуру, батьківщину Кирила та Мефодія. Дівчина навчається у загальноосвітній школі імені Івана Вазова у Тернівці, а тому добре знає болгарську. Говорить, їй цікаво вивчати мову, а тому залюбки погодилася брати участь у концерті. Нужно знать свой язык, как мы изучаем этот язык, мы должны показывать свои таланты и как бы агитировать людей к такому языку, и чтобы они, может, им будет интересно его учить. На славянский ты народе в старые времена дали Кирилл и Методий златні букви, письмена. Те не дали светлината, пазельни от беда, пяшет стяг и днес децата, был горин и свобода. Єлизавета Сікварова, Андрій Заворотній, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Вихованців Антонівської школи-інтернату привітали із Міжнародним днем захисту дітей представники Новоодеського культурно-освітнього центру національних меншин. В якості подарунку організували екскурсію до Миколаївського зоопарку. Відвідати найкращий в Україні зоопарк отримали можливість діти-сироти та позбавлені батьківського піклування. Більшість школярів цих категорій ще жодного разу не були в зоопарку. Тут дуже класно. Тіряюся, не знаю, куди зразу піти. Медведі, тигр, вовки. Фінансування шкіл-інтернатів в області, на думку представників центру, урізане. Подібні екскурсії для вихованців таких закладів – єдина можливість познайомитися із дивовижним світом природи. Ввиду того, що я як би общественний чоловік, я бачу, що дуже багато, ну, іменно городські волонтери, вони допомагають і до малютки, і теперішнім, нинішнім інтернатам, то хотілося б затронути область. В найближчому майбутньому до Міжнародного дня захисту дітей Новоодеський центр проведе ще декілька заходів. Вони пройдуть як у звичайних школах, так і у інтернатах району. В переважній більшості це буде майстер-класи з декоративно-ужиткового мистецтва. Адже головний напрямок роботи центру – культурно-освітня діяльність. Денис Іванов, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.
І до Міжнародного дня захисту дітей з 27 травня до 7 червня 2015 року «Укрпошта» оголошує конкурс на визначення кращої фотографії «Щаслива дитина». Для участі в конкурсі необхідно надіслати на адресу «Укрпошти» найпривабливішу світлину вашого усміхненого та радісного малюка віком до 10 років в один із зворушливих моментів життя. Фотографії слід відправляти на електронну або поштову адресу «Укрпошти» в Києві з поміткою «Фотоконкурс «Щаслива дитина». Усі світлини, що надійдуть на вказані адреси, «Укрпошта» опублікує на своїй сторінці у соціальній мережі Facebook. Саме там за найбільшою кількістю голосів під фотографіями і визначатимуться переможці фотоконкурсу. Підрахунок відбуватиметься 15 червня 2015 року. За результатами конкурсу, авторам фотографій, які найбільше сподобаються, «Укрпошта» презентує подарунки, а головний переможець отримає від «Укрпошти» спеціальний приз – власну марку з цим самим фото. Фото переможець конкурсу буде опубліковано на сайті «Укрпошти» та у засобах масової інформації. І це був останній відеосюжет нашого випуску. Такими подіями запам'ятався цей день, 28 травня, четвер. А я прощаюся з вами, до побачення і всього найкращого.